Бути чи не бути достроковим парламентським вибором 21 липня. Конституційний суд узявся визначити законність указу Володимира Зеленського про розпуск Верховної Ради. Сьогодні відбулося публічне слухання цієї справи. На ньому побувала Лариса Зубенко. 10 година ранку. На сьогоднішньому засіданні Конституційного суду вперше присутній президент України. Свою появу він анонсував напередодні у відеозверненні. На початку слухання Володимир Зеленський бере слово і заявляє, його указ про дочасні парламентські вибори обґрунтований законом та має підтримку серед українців. Не мені розповідати вам, що таке дух і буква закону. Я впевнений, що рішення про розпуск Верховної Ради України відповідає обом цим критеріям. Про відповідальність духу закону свідчить багато факторів. Громадяни України не просто не вірять Раді. Рейтинг довіри 4%. Народ України аплодує рішення про розпуск Верховної Ради. Люди впевнені, що оспорювання цього рішення – це просто спроба народних депутатів на кілька місяців втриматись за свої крісла, за недоторканність і можливість збагачення. Після виступу президент залишає залу. Далі репліки народних депутатів, авторів подання та представника Зеленського Федора Веніславського. Близько 11-ї години суд оголошує перерву. Залою ширяться чутки, будівлю заміновано. Журналістів та інших присутніх не випускають із суду протягом 40 хвилин. Після роботи кінологів інформація не підтверджується, тож засідання триває. Камінь спотикання, коли саме коаліція припинила існування. Нардепи Ігор Алексєєв, Андрій Тетерук та Олег Купрієнко запевняють, більшість розпалася лише 17 травня цього року, коли Народний фронт вийшов із коаліції. Тож поки президент не має права розпускати Раду, адже не минув визначений за законом місяць від цієї дати. Голова Верховної Ради Андрій Парубій 17 травня 2019 року оголосив про фактичне припинення діяльності коаліції депутатських фракцій. І з цього терміну, як тільки він оголошує юридично, і це також є підтвердженням в стенограмі, коаліція припиняє свою діяльність. Всі інші факти, вони не визначені законодавством, вони не визначені Конституцією, не регламентом, а нічим, окрім власних позицій юристів. Натомість представник Зеленського Федір Веніславський запевняє, своє фактичне існування коаліція припинила ще у березні 2016-го і складалася із двох фракцій, тобто 216 депутатів замість визначених за законом 226. Коаліція депутатських фракцій з 2016 року у Верховній Раді України відсутня. Станом на 21 травня 2019 року, коли президент застосував своє право, коаліція нова не появилася, при тому, що стара припинила своє існування. Це абсолютно легітимне рішення президента достроково припинити повноваження Верховної Ради, яке повністю відповідає його конституційним повноваженням, передбаченим статтею 90 Конституції України. Сьогодні 17 суддів Конституційного суду провели відкриту частину засідання та остаточне рішення оприлюднять протягом 30 днів. Лариса Зубенко та Олексій Шматов. Подробиці телеканал Інтер.